Ну, по-перше, я повторюся, що я опираюся, перш за все, я вважаю за дійсно нейтральну думку Міністерства регіонального розвитку на цій нараді. По-інше, ніхто не заважає, якщо школа у селищі Степне більш потужніша, вона і має бути опорною. Але зовсім ми ж говоримо про те, що я не один раз повторюю, що всі ці рекомендації мають, ну, і методики мають рекомендаційний характер. Вони ніхто не затверджений жодним нормативним актом. І я впевнений, і просто зараз пам'яті не зговорю, але в Мінрегіоні і ОДА подавала, і впевнений, в цьому подавали. Є громади, які не відповідають тим чи по іншим критеріям, чи по площі, чи по населенню, чи по освітам, але їх подавали, і Мінрегіон їх сприймав. Адже багато ще фактів вони сприймають.